Він трішки хвилюється, адже сьогодні у нього відповідальний день. Сьогодні разом з іншими курсантами військового ліцею Вадим присягне вірно служити українському народу. Вся якби сім'я військових, я вирішив теж по цим стопам піти за батьками. Якщо вивчусь, то можу піти на цей на фронт. Гордістю наповнюється душа, чисто що форма гарна. Ну от взагалі подобається мені, як їх виховують там. Дисципліна. А з дисципліною в Острозькому військовому ліцеї і справді все серйозно. Підйом по графіку, а за погані оцінки взагалі можуть не відпустити додому на вихідні. Проте старшокурсники радять новачкам не панікувати. Все, що може порадити, це саме головне терпіння. Щоб не було такого, що провчився, потім не сподобалось і забрав документи, такого робити не варто. Бо після того, як рік провчився, час дуже-дуже швидко йде і воно дає дуже-дуже хороший старт для вступу якби в подальші вищі навчальні заклади. Саме своїми випускниками найбільше пишаються у ліцеї, адже більшість із них без проблем вступають у найпрестижніші вузи України. Навантаження досить немале, але діти навчаються, в результаті мають досить погані результати. Вже на протязі останніх 10 років наші випускники займають перші місця по незалежному оцінюванню серед основних предметів навчання. Серед всіх ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою, а їх у нас в державі сьогодні 19. Сьогодні ж військовий ліцей святкує, йому 15 років. І в день, коли Україна вшановує своїх захисників, в стінах обласного драмтеатру першокурсники урочисто присягли вірно служити батьківщині. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».